Я вернувся із Заполяр'я, з Саліхарда. От. У 53-му році якраз помер Сталін, тільки мене випустили не за те, що він помер, а там була 501-ша стройка, зачоти робочих дней по-руськи називається. Якщо виробив 150%, то два дні скидається терміну. От. Я вернувся у 54-му, женився і знайшов роботу в Тальному, в будинку культури. Такий будинок культури занехаяний. От. Але я там наладив свою справу, я знав, там і кіно, там і художній гурток організував. А потім знайшов, але робота там була така, не дуже багато. От. 400 карбонців, зарплата мала, я вже був женатий. Знайшов я другу роботу в Вільхівці. Вільхівці в цукрозаводі, на цукроварні. Ну, ці ж і органи були теж, видно, сприяли цьому, тому що в Тальному я там людей повно я ходив, а я ж був під надзором, так? Під наглядом. Гласним і негласним, як кажуть. А тут мені дали майстерню на гальорці, у клубі цукроварні на гальорці. Один я там як палець, там у мене там щити, лозуни і так далі. А до мене заходять, а контора була, двері із коридору були в мою майстерню. Контора там була. І з контори до мене заходять періодично, як не один, то другий там. Просто наглядали, хто до мене ходить, та як там, що я роблю. Ну, було таке завдання, я знаю там, як це воно робиться. Да. От. І одного разу приходять два хлопці, учні. Один маленький, а другий на голову вищий такий, гарний хлопець, а цей маленький такий, Славко виявляється, Чорновіл. От. А другий Толя Решітник. Це вони однокласники були. І вони почули, що прибув такий екземпляр от, із Заполяр'я, як я. І їм вже цікаво, це хлопці, знаєте. А вони все тоді слухали там Америку, то «Голос Америки» і так далі. Їм цікаво було знати, як я, що я за один. Так, слово за слово, я їм почав розповідати те, що у межах можливо, те, що можна, звичайно, розповідати. Бо лагерна тайна також не можна було розголошувати так детально. От. Але вони зацікавились літературою. Я їм розповів про цих письменників нашої хвилі молодої, от, де я до неї належав як початківець, ще там Всеволод Біленко, Герасим Соколенко, Леонід Болтава, Леонід Леман, от, Василь Онуфрієнко, ці, що співробітничали із журналом «Дозвілля» у Німеччині. А це «Дозвілля» – це в нього назва була така гарна. А його там не пускали, конфіскували і вибілювали сторінки. Німецька цензура була така. Націоналістичний журнал. І от вони до мене пару раз підходили, ці хлопці. Так я з ними познайомився, в якійсь мірі, очевидно, їх також на цю думку. Вони самі, видно, чули вже із голосів з цих за рубежа. На цю думку просвітив їх трошки. Це таке у мене перше знайомство. От. Цей Славко він такий допитливий, сильно був. Але потім вони розійшлися, от, той Толя Решітник поступив у той університет, де на Ленінських горах, от, вчився там. І там пішов по другому путі, познайомився із цими дисидентами російськими, бував в Солженіцина, розумієте, там, в Сахарова бував, там студенти ходили. Там. Уже від національної української ідеї він то від неї не відвернувся, ну, розумієте, якось так він на цю демократію більше зважав. І там він написав одну статтю про економіку Радянського Союзу, чому вона така недолуга, от, чому таке життя і так далі. І ту статтю, там у нього знайомство були, надрукувала газета британська, лондонська газета, не пам'ятаю, яка газета. І його зразу, значить, за шкірку ці наші доблесні органи і посадили.
садили цей. От, Толя сидів, здається, 6 років, а потім на Уралі він сидів. Тільки я був на Полярному Уралі сидів, на Полярному там, де Салихард. А він сидів тут на Південному, тут десь нижче Свердловська сюди, ближче до Каспія сюди. От. І він вже був женатий, а після того його вже не пустили в Москву, а він в Москві там був женатий. Гарна пара була. На 101 кілометр його оселили, там всі дисиденти в них було. От. І він так жив сам один і десь засудився, там він помер на Уралі. Оце така його історія. Да? Гарний хлопець такий, як людина. От, начистий, і привіз мені там від якогось професора книжку, літературознавця, от, Петрова якийсь там є, із дальшим написом. От. А Славко вже то засів, ото він був секретар комсомольської організації десь на Вижгороді, от, у Києві, посадили перший раз його, ну я не пам'ятаю його ці всі відсидки, де разів три він сидів, здається. Але ще один такий епізод був, що там в мене були знайомі у Коломиї, на Західній Україні. Один хлопець. Я їздив в Коломиї туди на весілля і там спізнався трошки з тими західняками, хоч там також люди непевні були. От, це ж весілля велике, чоловік 200. От. І цей хлопець працював у Києві. І от сказав мені, що є у нього там, де Славко. У вагончику він жив, цей хлопець. І сказав, як будете в Києві, приїжджайте, ми там щось знайдемо для вас. Приїздив я до нього в Київ, в цьому вагончику. Цілу ніч ми робили копії, фотокопії із праці, із статті Чорновола, там і ще інші статті робили. І це зюби цього інтернаціоналізму, філософікація. От. А потім, уже як я їхав додому, то ми домовилися, що він, я не візьму, щоб через Київ не їхати з Вишгорода, щоб не вести це з собою. У мене могли любу хвилину взяти, схватити і обшукати. То він мені вивіз до Південного вокзалу, і там ми, от, коло туалету так проходили, раз, розминалися, раз, він мені в руку, це все, я їхав сюди, і на автобус, і привіз у Ватутіна. Я в Ватутіна тоді жив. Да. Там в мене було вже тоді такої нелегальщини, не тільки Чорновола, а було в мене Василя Симоненка, ті заборонені щоденник. От. Але знову ж я там жив з оглядкою, то сховав оце все діло. Льох, не льох, а погріб такий був, яма викопана для картоплі. От. І там його сховав, і воно перезимувало, і воно спортилось там. Знаєте, сиріться, це ж ця пленка, плівка, фотоплівка. Да. От, так оце я згадав цей епізод, як я спознайомився із Славком і як я їм дещо цим хлопцям розказав, зацікавив їх більше. Да. От, а потім, це ще й вже в Ватутіно, вже як цей Толя Решетник вийшов із лагеря, то він приїздив до мене в Ватутіно. От. Мене знову кинули там в одну організацію, ЖКО. Майстерня так коло тракторів, коло слюсарів, ну, на очах у людей, щоб я ніде не загубився. Він мене знайшов, там відшукав, ми поговорили про все. Таке, це я останній раз бачив його. А Славка оце я бачив останній раз, по-моєму, Ватутіно, як він приїздив, Ватутіно. Виступав він. Але я не підходив, бо там, знаєте, знайомих у нього багато. Да. А в дядько його жив у Ватутіну, а брат його жив у Ватутіну. Брат до мене підходив, приносив дещо таке читати. А батько його, Максим Іосифович, це ще бувши в школі, ще Славко був малий, а я був за народі тоді працював по документації художником. От, зустрів мене і тихенько там на автобусній зупинці підійшов і передав мені Русову, оце така була діячка, знаєте, Костомарова передав. Потім
Там знайшовся один Щербина, дід був сторож коло клубу, будували клуб великий новий в Ліхівці. То я вже був на зв'язку з цим Щербиною, ось з тим дідом. Він мені дещо передав. Передавав чорноволові речі, такі коротенькі, надруковані на машинці. Потім книжки Костомарова, старе видання, Куліша, старе видання, оце до своєї освітлення Русі, ні, як же називалося, Куліша. Уже склероз. От. Потім був там ще один учитель без ноги, капітан Брайченко, Микола Семенович. Я з ним заприятелював, бо він краєзнавець. Це він, по суті діла, і мене наштовхнув на краєзнавчий шлях, тому що я малював і писав вірші, а це ж і зайнявся краєзнавством. Цей достав у Вільхівці книгу, видану до революції, «Листування Хмельницького», такий том. От я не пам'ятаю, тільки якого видавництва. «Листування Хмельницького». І взагалі дещо переклали мене. Власне, я переклав «Остання старостиха Звенигородська» з польської на українську мову, і ми виготовили кілька екземплярів, машинопис такий. Це перша така краєзнавча книжка була у нас. От. Помер вже, на жаль, цей. І він мене схилив до краєзнавця. Виявляється, що в Вільхівці перша, оці протоміста так звані, перша відкрив цей льотчик, пілот Шишкін, гідрограф. От. Що літав на літаку і замітив там, що в одних місцях посіви зелені, а в других бліді. В цім річ. От. Він поїхав в Умані, там в Умані був такий краєзнавець, Стефанович Василь, от, який із рюкзаком виходив усю Уманщину і Звенигородщину і відкрив біля 80 поселень, слідів поселень терпітки культури. А в Вільхівці там біля 200 гектарів. То й ми з цим самим Брайченком, учителем, він брав учнів, він в школі викладав, де. І на милиці він би знає, капітан, де. Ходили туди з учнями, шукали там черепки і так далі. Так що Вільхівець – це не тільки як батьківщина Чорновола, а ще й перше протомісто, яке стало відоме для науки. От. Вже Стефанович його вбив, як кажуть, в обіг. А тут десь біля 12 протоміст таких, ось між Уманю і Вільхівцем. Ну там ще одне Коловатутіно є, чи Черкозівка, там Мійове. Це я вже з своїм сином ходив, син, хлопчик був ще, школяр. От. Також зібрали деякі матеріали. Я писав про це. От, так що оце така справа. А з Чорноволом вже Славко сидів, то я раз зустрівся з старим, а його всі, ну, не то що зневажали, а просто боялися з ним спілкуватися. Син сидів вже другий чи третій раз. Їхав я із Усакові такого до Ватутіного автобусі, а він сів, зайшов. У Вільхівці автобусі. Бачу, ніхто не дає йому місця, сидять. А я так ззаді сидів. Сидять, значить, хлопці молоді і, мабуть, його ж учні вільхівські. Бачите, як впливала влада. Як вже влада почала бити чоловіка, зневажати, навіть вони його ні за що не... Я тоді гукаю, Максим Йосипович, ідіть, будь ласка, сюди. Змінив йому місце, він так сів, зажурився. Але нічого я не говорив, тому що не можна поговорити, бо де я вже замітив, де я їду, то обов'язково їде мене супроводжуючий. Я ж був під власним надзором, розумієте? Я ж був спілка української молоді, ну це вони не знали про це. Але з західняками ж я там спілкувався, і на Західній Україні, і в цьому, і в Німеччині, і в Гулазі, розумієте? Це був такий, а ще там компромат на мене був. Ще син ворога народу, та й сам ворог народу, розумієте, то слідкували за мною дуже пильно.